Цього року Ужгород вперше приєднався до європейської практики проведення днів сталої енергії. Проект є одним із пунктів, який взяв на себе обласний центр, підписавши так звану угоду мерів. Документ передбачає поетапні кроки органів місцевого самоврядування щодо зменшення викидів вуглекислого газу в атмосферу. Підписання цієї угоди веде за собою ряд зобов'язань, як дуже багато можливостей для міста, так і ряд зобов'язань, які місто повинно виконати, інакше воно потрапляє в чорні списки. І для неї закриваються всі можливості, які в момент підписання відкриваються. Це можливості залучення інвестицій, це можливості залучення різних кредитів на пільгових умовах. Проект проходитиме з 4 по 8 червня. За цей час міська влада та екологи обіцяють багато заходів, які зможуть продемонструвати ужгородцям, якими методами можна зупинити глобальне потепління. А це семінари для голів ОСББ, майстер-класи для дітей, відкриття виставки енергозберігаючих технологій, покази фільмів і не тільки. Будуть діяти на театральній площі такий собі Tesla Camp. Це будуть майстер-класи із відповідними інсталяціями для молоді, для дітей і взагалі для всіх, хто захоче долучитися. Це можна буде подивитися, взяти участь у майстер-класі, спробувати самому. Насправді, це буде цікаво. За словами заступника міського голови, проведення днів сталої енергії – це тільки один напрямок роботи щодо скорочення викидів вуглекислого газу. Ужгород вже розробив і наразі триває громадське обговорення план дій сталого енергетичного розвитку міста, який є одним із ключових пунктів підписаної угоди мерів. Також ведеться активна робота щодо розвитку інфраструктури, побудови велодоріжок, можливості в майбутньому запустити електрокари для громадського транспорту. Крок за кроком ми до цього йдемо. Зараз стоїть задача всім нашим службам відшукувати гранди, можливість закупівлі електротранспорту в місто. Не так просто, вони є значно дуже дорогі. Якщо порівняти з звичайним транспортом, вони вдвічі дорожчі, ніж звичайний. Але, можливо, на грандових якихось засадах нам вдасться залучити у місто такі проекти. Зменшення викидів вуглекислого газу для Ужгорода – питання особливо актуальне, кажуть екологи. Адже місто знаходиться у так званому природньому котловані, де загазованість повітря є досить високою. І саме проведення днів сталої енергії покликані в першу чергу поінформувати ужгородців, як змінити цю ситуацію на краще.